Мої обидва дідусі воювали на фронті. Один був важко поранений у ногу, і це поранення дошкуляло йому все життя важкою травмою. А інший був буквально на волосинці від смерті, тому що у ньому куля в одну щоку увійшла, а в іншу вийшла. І все життя вони виховували мене, говорячи про те, що померти, захищаючи свою батьківщину, або втратити здоров'я – це найвеличніший вчинок, який може зробити людина. Тому вічна шана і вічна подяка тим, для кого Україна, її земля і рідна батьківщина – це не порожній звук. Встигнеш сказати «дякую».